Так чи інакше, ця ніч вона була новорічною. Скажіть, будь ласка, як вона пройшла у наших захисників, які зараз там на околицях Бахмута, і взагалі, що відбувалося цієї ночі там, на сході? Ну, у нас вчорашній день був дуже-дуже сильно складний. Сам Так, бачимо, що є певні проблеми. Зараз спробуємо телефоном набрати Євгена. Так, зв'язок мав би бути кращим. Будь ласка, кажуть, що ви вже на зв'язку. Євгене, продовжуйте, будь ласка. Тут буде дуже-дуже погане з'єднання. Нам розбили Starlink. Вчора були важко поранені, тобто 5 хлопців оказались під мінометним обстрілом. Орда насипала нещадно, тобто, я так розумію, у них було таке маленьке новорічне вітання для нас, для захисників України. Так, зараз спробуємо знову налаштувати зв'язок. Ми розуміємо так ситуацію, що зі зв'язком там може бути досить таки погано. Те, що встигли почути, це те, що росіяни активізувалися, вони почали обстрілювати досить активніше, ще активніше, так би мовити, наші позиції. І як розповів, встиг розповісти Євген до того, як пропав зв'язок, це з того приводу, що таки втратили вони там одну станцію Старлінку, і, значить, зв'язок не такий вже і хороший, як цього хотілося б, як могло би бути, звісно. Євген вже з нами знову телефоном, наскільки я розумію, можемо доєднати. Євгене, чи чуєте мене зараз? Так, чую, розбираю. На жаль, дуже складна ситуація. Розбили нам декілька Старлінків. Мені довелось виїхати трошки далі і зловити сотовий зв'язок. Ну, дуже складна була ніч для всіх захисників, які стоять на цьому напрямку. Орки якось звіріли, я так розумію, у них був певний наказ від їх керівництва там привітати захисників України. Знаю, що були обстріли майже по всім городам, по всім містам України. Тобто по нам особисто, по нашому батальйону «Свобода», по нашим сусідам працювали нещадно. Працювали із мінометів, із артилерії, танки виїжджали, тобто вітали нас в АГСі. Були у нас декілька хлопців важко поранених, були ті, які отримали легке поранення. Ну, тобто, ніч була для нас не дуже спокійна. Так. На ранок, там, після 12 і ближче під ранок, ми почали їх вітати. Орки чуть-чуть відвинули від їх позицій. Так, не вдалося закріпитися, але були деякі з нашої сторони успішні операції. На цьому напрямку зараз за останні декілька тижнів стало більш-менш спокійніше в цілому. Тобто видно, що у орків іде нестача деякого боєкомплекту, особливо до артилерії. Тобто ми, не знаю, наші українські захисники, там декілька їх складів БК попалили. Із-за цього у них є певні логістичні проблеми з підвозом снарядів. Але все одно ми не, знаєте, не розслабляємось, чекаємо все-таки, що буде підвоз. Впевнені, що буде складно, що буде складний рік, що все-таки ми вистоїмо, будемо просуватися якомога при можливості, якомога далі, відстоюючи наші кордони, наші, знаєте, такі, наші рідні міста і села, відвоюючи від цих, як би сказати, окупантів, і відвоювати всі кордони на момент 91-го року. Хочу привітати всіх наших захисників, захисниць, тих людей, які в тилу допомагають нам, підвозячи певні речі. Дуже-дуже були приємно здивовані, коли багато наших волонтерів привітали саме нас, привезли подарунки. Це було дійсно приємно. Так, в цілому, тримаємось. Тут трохи така слякоть, морозів ще немає на цьому напрямку. Тому хлопці багнюки, чорні, не виспавшися, там декілька по два, по три дні не спали. Але все одно стоїмо і будемо стояти і боронити нашу країну.